облради, якого звинувачують у хабарі, повернувся до роботи та прокоментував судову справу проти нього. Чи збільшать тарифи на воду, розповіли у Тернопільводоканалі. 48-річному послушнику Тернопільської лаври присудили 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна за виправдовування російської агресії. Голова обласної ради Михайло Головко, якого правоохоронці звинувачують у вимаганні грошей від підприємця, повернувся до виконання своїх службових обов'язків. Про це він повідомив під час брифінгу. Ті звинувачення, які мені інкримінують, неправомірна вигода, так би мовити, народі хабар, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада вже майже 2 роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не виділяємо жодної копійки, ми на це жодним чином не впливаємо. Хабар, так званий, чи неправомірна вигода, це в тому вигляді, якщо людина дає якісь послуги і за це її якусь розраховується чи віддячують. З нашої сторони не було вчинено жодних дій, тому все і все інше, як просто підступна цинічна провокація. На запитання, з якими грошима його затримали, Михайло Головко відповів. Я не буду коментувати в зв'язку з тим, що йде слідство. Ніякого хабара не було. Я готовий навіть це підтвердити на детекторі брехні. Цей чоловік, такий був агентом спецслужб під прикриттям, який більше півроку ходив тут по кабінетах, всіх записував, провокував, практично провокував скоєння злочину. Тому, звісно, що слідство, сподіваюся, і суд на це дасть відповідну оцінку і будуть вжиті відповідно всі заходи. Аби з'ясувати, чи має право Михайло Головко повертатися до виконання своїх обов'язків, будучи під слідством, ми зателефонували до одного з тернопільських адвокатів. Віталій Скиба прокоментував це так. Згідно вимог кримінально-процесуального законодавства, слідчий або орган слідства чи прокурор звертається з клопотанням про відсторонення службової особи від виконання своїх службових обов'язків або від посади, в залежності, якою вона займає. На сьогоднішній день є тільки про обрання міри запобіжного заходу, і то альтернативно, тобто принесення застави. Про інші будь-які обмеження, накладення арештів і відсторонення немає. Якщо така ухвала суду буде, так, то посадові особи, інші, в тому числі відділ кадрів обласної ради, зобов'язані будуть його відсторонити, виконавши цю ухвалу. Працівники Національного антикорупційного бюро у відповідь на наш інформаційний запит повідомили, вирішують питання про подання такого клопотання. Нагадаю, 26 червня Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура затримали та повідомили про підозру голові обласної ради та 2 заступникам голови обласної військової адміністрації. Про це Суспільному повідомив прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах. Він розповів, посадовці вимагали понад 2 мільйони гривень у підприємця. На офіційному сайті НАБУ йдеться, що попередня кваліфікація – частина 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна. 28 червня Вищий антикорупційний суд розглядав справи Михайла Головка, Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука. Суд обрав всім підозрюваним тримання під вартою 60 діб або заставу 805 тисяч 200 гривень. Усі посадовці сплатили заставу. Любов Гадомська, Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Відповідно до рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з 1 липня у Тернополі мали діяти нові тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Це понад 40 гривень за куб води, розповів начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. Ми запитали думку тернополян з цього приводу. Олександр – військовий пенсіонер. Любе підвищення будь-яких тарифів, то я проти. Я проти. Зараз мінімальна зарплата, я наскільки знаю, 5700. Воно дуже впливає людям на бюджет, а пенсіонерам, які отримують пенсію 3000, то взагалі буде дуже важко. Тернополянка Ганна каже, не готова платити більше за воду. Що дуже тяжко пенсіонерам, якщо мають малу пенсію, ті гроші, що я маю на їду чи на якісь ліки, бо вже людина в старості, то дуже-дуже тяжко. У мене син інвалід, де він зараз знайде роботу? Ну,
І попробуй. І щастя нам треба обходжувати. Тут дуже тяжко. За словами Володимира Водовоза, збільшити тариф мали через зростання вартості електроенергії. Причини для перегляду тарифу виникли ще минулого року, одразу після початку війни, тому що суттєво зросла електроенергія. Якщо на початку 2022 року вартість для нас становила близько 5 гривень, то зараз її вартість 7 гривень за кіловат. А були місяці, що становили і 8 гривень. Тому що кожен місяць там різна вартість електроенергії. Це десь в середньому на 20%, а електроенергія – це найбільш суттєва стаття витрат для нас і дуже серйозно впливає на нас фінансово-економічний стан. Збільшувати тарифи планували в два етапи, каже Володимир Водовіз. Тобто з 1 липня тернополяни мали платити за куб води 44 гривні 11 копійок, а з вересня тариф мав зрости до 50 гривень 8 копійок. Про це начальник відділу розповів нам об 11 годині. Через годину Національна комісія з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг повідомила, що скасувала своє рішення щодо підвищення тарифів на водопостачання. За коментарем щодо рішення про підвищення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, ми звернулися до Національної комісії з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Представник керівника управління комунікації Богдан Чуб повідомив, наразі вони від коментарів утримуються. Зараз тернополяни платитимуть за воду за старими тарифами. Це 36 гривень 70 копійок за куб, розповів Володимир Водовіз. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Послушника Почаївської лаври ув'язнили на 5 років. Про це повідомив речник Служби безпеки України у Тернопільській області Петро Королюк. За його словами, суд визнав послушника винним у виправдовуванні збройної агресії Росії. Під час досудового розслідування встановлено, що у 2015 році уродженець Криму оселився у монастирі Свято-Успенської Почаївської лаври. На Тернопільщину він потрапив після відбуття покарання у виправній колонії за вчинення особливо тяжкого злочину. У 2022 році, після нападу окупантів, він почав активно поширювати у мережі інтернет наративи російської пропаганди. Для цього він використовував профілі у заборонених російських соціальних мережах, через які вихваляв вище військове політичне керівництво Росії і намагався дискредитувати українських захисників. Послушнику 48 років. Його судили за двома статтями. А саме 436 зі значком 2 і 111 зі значком 1. Та призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Копичинецькій громаді облаштовують житло для переселенців. Ганна Сіра разом з сім'єю переїхали в Копичинці з села Немішаєве Київської області. Жінка розповідає, як облаштували нове житло. Тут куточок сина, тут ми, тут доця. Всі в чотирьох в одній кімнаті живемо. Але нам тут, хоч знаєте, спокійно, на душі легше. Ми тут проживаємо вже рік і два місяці. Нам тут дуже подобається, тут спокійно, дуже, так знаєте, на душі якось легше. Є в нас огород посадили, на подвір'ї косим квіти. Ми зробили тут уже септик самі, туалет зробили, двері в ванну поставили, воду холодну провели. Таке саме елементарне, що нам на перше время треба, бо в нас тут ще нема нічого. Все будемо з нуля починати. У іншому відновленому будинку живе Олексій Воробйов з Харкова. Каже, живе тут з чотирма сусідами. Нам дуже повезло з людьми, яких ми живемо. Вони, в принципі, не обмежують зараз нас часом, і ми плануємо жити тут далі. Ну, важко сказати, скільки, тому що конкретної перспективи повернення в місто Харків із дітьми зараз немає, на жаль. А цей будинок ще ремонтують. Власник дому Володимир Кованюк показав, як облаштовує територію для майбутніх мешканців. Тут буде надійне постачання води, а отут була прибудова така малесенька. От подивіться, господарське таке приміщення, тут був захід, і будівельники, які співпрацюють з гуманітарним штабом, вони вирішили використати її під санвузол. У випадку виконання цих робіт, згідно цього проєкту, КОРТ, мені здається, мають оці внутрішньопереміщені особи проживати рік безкоштовно абсолютно. А потім, звичайно, ми тут не збираємося жити. Або вони будуть нам сплачувати, або вони можуть купити. У Копичинецькій громаді планують облаштувати 27 будинків за проєктом, який діє за гроші американської організації Core Response, розповів керівник проєкту Арсен Келічавий. Ідея цього проєкту – це облаштування цих 27 будинків
Для такого більш комфортного проживання внутрішньопереміщених осіб основні види робіт пов'язані з опаленням, водопостачанням, водовідведенням, санвузли. Всього бюджет проєкту – це 110 тисяч доларів. Немає якогось там середньої цифри на один будинок. Кожен будинок був оцінений відповідно до потреб. Другий проєкт, який діє на території громади, представляє американець Майкл Бем. З січня цього року чоловік допомагає відновлювати житло на Тернопільщині. Робляться за кошти благодійників, розповідає Майкл. Я представляю Ukraine Relief Effort. Ми не прибуткова організація зі Сполучених Штатів. Ми почали збирати гроші, щоб допомагати людям за кордоном, в Польщі. Проте потім ми перейшли до надсилання медичного обладнання зі Сполучених Штатів, і декілька членів нашої організації були студентами-архітекторами. Тож ми вирішили, що хочемо допомогти з житлом, тому що це те, в чому ми професійно розбираємося. Майкл розповів, що організація вже відновила 5 будинків, у них зможуть жити 18 людей. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина. Діти вирощують городину та частину врожаю передають на потреби ЗСУ. Це роблять під час проєкту «Розумний город». Про свій город у селі Біла Білецької громади розповіла учасниця проєкту Каріна Бошко. Ми що тут буряки, якісь помідори, огірки вирощуємо, ми потім будемо це збирати і віддавати це на ЗСУ. Мені ця ідея дуже сподобалася. Ми цей город засіювали 5 травня. От, це якраз була п'ятниця після обіду, і діти, прийшовши до школи, дуже активно допомагали. Особливо цей маленький господар. Він допомагав робити рівчики, з поливалкою поливав, кидав гарбуз, таке, що от іменно він може. Участь у проєкті бере Микола Іванусь, села Жолоби Кременецької громади. Хлопець розповів, вперше вирощує городину самостійно. На цій ділянці я займаюся разом з татом і мамою. Мені тут дуже подобається працювати на цій ділянці. І буду йти вчити на агронома, і сподіваюся, що цей досвід мені пригодиться. Почали ми сіяти, я йому підказувала, що раніше сіється, що пізніше сіється. Ну, підказувала, що вміла, що знала, підказувала. Ну, він слухався, і ми так досягли вже, от кабачки маємо перший урожай. Експерти проєкту оглядають продукцію, яку вирощують учасники. Ми зацікавлені в тому, щоб українці розвивали і любов до сільського господарства, і от до цього фермерства, ну, якби самого дитинства, тому ми вирішили, що дуже цікавий проект. Координатор розумного городу Роман Комінярський розповів, проєкт розпочали 4 роки тому. Ми завжди раді тому, що учасники цікавляться і вони активні, і здебільшого всі вирощують щось. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.